подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні випуском. Перейти та вижити. На мосту в Дніпрі утворилися дірки, в які можна провалитися. Чому не лагодять? Марна праця. Держава вкладає мільйони в ямковий ремонт. Чому вибоїн на дорогах стає дедалі більше? Токсичні забавки. В українських дітлахів нова розвага. Саморобні слайми. Як погратися та не опинитися в лікарні? Щоб майбутнє не вкрали. У Німеччині можуть дозволити голосувати на виборах 16-річним. Що спонукало? Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики 8 разів били по українських позиціях у всіх випадках із забороненого озброєння. Наші армійці відкривали вогонь у відповідь. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Передові позиції під Мар'їнкою. Пересуватися треба обережно. Вже кілька тижнів поспіль ворог застосовує тут так звану тактику снайперського терору, коли укріплення щільно та часто прострілюються. Вони працюють парою, обов'язково парою. По одиночці вони не працюють, тому що це відпрацьовано в них вже не одними роками. Працюють парами, тому що один стріляє, другий окриє і відходять собі. Вони роблять страх, населяють страх, отвори, чим поменше робимо. Ну, спостерігаємо обратно ж трубками розвідника, ну, не висовуємося. До того ж, ворог використовує й іншу стрілецьку та реактивну зброю, а також саморобні снаряди на базі гранатометів. Вони роблять самороблені там переходники якісь різні і там далі. Тому що прилітає, ну, 100% воно не розривається. Тому що остаються хвостовики, остаються навіть от використані міни, двигуни з переходниками тими. Боротьба із супротивником триває і в тилу. Так, цього тижня правоохоронці у прифронтовому Торецьку затримали 41-річного бойовика, який втік із непідконтрольної території. У 2014 році освободився з колонії 33 города Кировской в конце июня месяца. Сидел за тяжелые преступления строгого колонии, строгого режима. Приехал в город Ждановку, где я жил, в общем. Встретил своего просто хорошего знакомого, который на то время уже был начальником подразделения народно-освободительное движение. Он мне предложил, обещал мне золотые горы. Чоловік, зокрема, охороняв уламки збитого над Донбасом малазійського Боїнга. Ми привозили обломки к блокпосту, щоб їх не розтащили місцеві на металоприйомні пункти. Машини приїжджали ОБСЄ. Ми їм запретили знімати, спрашувати щось, відповідати їм. Нам було запрещено. Коли йому стало відомо про те, що його підрозділ передислокують до передових позицій, він сховав свою зброю та втік до міста Інакієва. Наразі чоловіку загрожує до 15 років в'язниці. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Війна на Донбасі, євроінтеграція, пенсії, комунальні тарифи. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко відповів на запитання журналістів з найактуальніших. На сьогодні тем – головні тези з інтерв'ю політика. Далі. Ірина Анатольовича, рівень зарплат та пенсій в Україні найнижчий в Європі. Чи здатна Європа, чи хоче, захоче Європа прийняти до своїх лав Україну з таким рівнем зарплати пенсій? Ну, нам чітко сказали, що вони нас не приймуть, тому що з нашим грузом проблем, з корупцією, з недосконалим законодавством, з економікою такою, з боргами. Ну, кому ми потрібні? Ми повинні, перш за все, відновити у себе нормальне існування держави з усіма складовими. Це державні інститути повинні працювати, це верховенство права, це економіка повинна працювати, це, ну, звісно, припинення війни, а потім вже ставити питання про європейську перспективу. Трошки про на іншу тему хочу ще поговорити, на політичну тему. Не так давно утворилася ваша опозиційна платформа «За життя». Як нова політсила, ви об'єднали частину партії «За життя» та частину опозиційного блоку. Чи допускаєте ви, можливо, в майбутньому, що до вас долучаться ще інші опозиційні партії чи політсили? Насправді, об'єднання було вимогою наших виборців, тому що вони не розуміли, чому політичні сили, які мають єдину ідеологічну базу, вони працюють окремо. І вони конкурують практично між собою.
І це була нагальна вимога нашого виборця. І ми пішли на зустріч, коли створювали єдину опозиційну платформу «За життя». На жаль, частина опозиційного блоку, яка орієнтована на бізнес, не підтримала це, пішли на відвертий розкол. Але те, що сталося, вони ж очікували, що рейтинг, який напрацьовувався в опозиційному блоці на протязі майже 5 років, він залишиться з ними. А люди зрозуміли от нашу дію, наш порив, те, що ми відповідали на їх запитання. Вони зрозуміли, що ми об'єднуємось. Об'єднання завжди добре. І рейтинг перейшов на опозиційну платформу «За життя». І я вважаю, що це правильно, тому що треба об'єднуватись всім, хто має єдину ідеологічну базу. Ірина Анатольовича, повертаючись до людей, найбільш незахищених, реальний прожитковий мінімум, він набагато вищий, ніж мінімальна пенсія. І велика частина нашого населення просто існує за межею бідності. Що робить? Абсолютно справедливо, тому що, ну, наприклад, з власного досвіду можу сказати, що коли їздив по країні, от ще 2-3 роки тому, і зустрічався з пенсіонерами, то вони завжди жили важко, і завжди було видно, що вони потерпають, там проблеми. Але коли сьогодні зустрічаюся з пенсіонерами, то ми бачимо перед собою вже голодних людей. Вони починають реально голодати. Тому що космічні тарифи, високі ціни на ліки, збільшення цін на продукти харчування на 20%, все це, при тому, що пенсія практично заморожена, все це практично їх викидає з життя. Що робити? Треба піднімати пенсію, водночас контролюючи ціни. Тому що, коли в жовтні 2016 року уряд відмовився від державного контролю за цінами на товари першої необхідності, це була величезна помилка, і це спрацювало як спусковий гачок, коли почали піднімати ціни на всі товари, не тільки на першу необхідність, на все. На 20% піднялись ціни на товари, на продукти харчування, а пенсія там 20 або 4% піднялася. Тобто треба в комплексі і підняття пенсії, і контроль за цінами. Тоді це спрацює. Як бути з коштами в енергетичній галузі? І, власне, от багато ми говоримо про тарифи, і ви згадували про це, зокрема, і про закон, ініціатором якого ви виступили, де існує певний механізм, як можна коригувати цю ціну, ціну на газ. Хотілося б попросити вас трішечки роз'яснити цей момент. Дивіться, абсолютно проста ситуація. У нас країна видобуває 15 мільярдів кубів газу. Це державна компанія «Укргазвидобування». І собівартість цього газу сьогодні є 2,5 тисячі гривень. Це зарплата людей, які працюють, це труби, це розчини, це податки, це інвестиції на те, щоб збільшити видобування. Все це разом 2,5 тисячі гривень, 15 мільярдів, які по закону йдуть на населення країни. Минулий уряд почав це і продовжив. Вони підписали меморандум з МВФ, де зобов'язались підняти ціну газу власного видобутку, цього газу, до імпортованого російського. А при чому тут імпортований газ, забули сказати громадянам України, тому що по Конституції цей газ належить населенню України, як все, що добувається з надр. Вони підписали цей меморандум. Я був в такій же ситуації, коли працював міністром, 11-й рік, у нас працює програма МВФ, приїжджають функціонери і кажуть, ми вам дамо кредит, значить, але ви повинні підняти ціни на газ власного видобутку для населення на 30%. Тоді газ коштував 400-700 гривень за 1000 кубів, і населення його споживало, значить, причому вистачало його всім. Я кажу, ми цього не будемо робити. Вони кажуть, чому? Ну, тому що, якщо людям підняти так ціну, то вони просто припинять сплачувати, і в нас буде криза неплатежів. А навіщо мені нам ваш кредит, якщо у нас буде заборгованість населення, яке поглине всі ці кредити? І ми зупинили програму МВФ тоді, тому що я зміг доказати на уряді, що нам неможливо піднімати ціни на газ. Ну, це абсолютно нелогічно. Тому що якщо людина повинна сплачувати більше 10% свого доходу за комунальні послуги, то вона припиняє сплачувати. Це світовий досвід. І в Данії, в Америці, у нас, в Росії завжди. Тому ми зупинили тоді програму МВФ. Сьогоднішній уряд на це пішов. Ну,
попередній, сьогоднішній. І вони зобов'язались підняти ціну до ціни імпортованого газу. Як виходити з цієї ситуації? У нас є імпортований газ по 300 доларів і власний газ по 100. Тож 15 мільярдів теж самі. Як зробила Румунія, Болгарія, інші країни? Змішуються гази по паливному балансу. Єдина ціна для всіх категорій. Абсолютно логічно. Роз'ясняємо людям, що от у нас є газ, є закупка газу, є власний газ, є єдина ціна, жодної корупції, для всіх єдина. Цієї ціни нараховуються субсидії. І ця ж ціна входить в хліб, цукор у всіх виробників. Тобто всі речі, які всі підприємства користуються газом, і це важлива складова для собівартості продукції. Тобто абсолютно зрозуміло. Тепер що робити з МВФ? Абсолютно чітко їм сказати, що ми не можемо повертати людей в енергетичну бідність. Якщо вони не згодні з цією позицією, припинити співробітництво і шукати інших можливостей залучати гроші. Тому що МВФ має 92 програми в світі. 92 країни пройшли через співпрацю з МВФ. Це важлива річ. Вона іміджова, вона добра, про одну мову. Перше, це якщо додаток до коштів МВФ, і всі країни були успішними програми роботи з МВФ, тільки в тому разі, якщо на додаток до коштів МВФ йшли ще кошти з інших міжнародних фінансових установ. Ну, наприклад, Світовий банк, ЄБРД, там, інші банки. І країни залучали кредити там, 50% від МВФ, а 50% від інших фінансових установ. Так ефективно і позитивно спрацювала країни Східної Європи, коли вони працювали з МВФ. Інші країни, які тупо слідкували тільки вимогам МВФ і не мали додаткового фінансування, в них в 33 країнах внаслідок співпраці з МВФ була різке погіршена економічна і соціальна ситуація, а в 8 країнах були революції. Ірина Анатольовича, ще одне запитання дуже важливе, і не тільки для присутніх тут, а для країни в цілому. Це питання свободи слова і наступу на свободу слова. Тиск на ЗМІ відчуває майже кожен засіб масової інформації. Когось підпалюють, когось ретельно перевіряє Нацрада, штрафуючи, а когось просто вимикають з ефіру провайдери на свій власний розсуд. От нещодавно телеканал NewsOne виграв суд у провайдера Lanet, і тепер вони мають повернути нас до ефіру, виключивши нас з 1 січня. Як, на вашу думку, потрібно вирішувати питання свободи слова? Ну, звісно, в нас немає прикладу в світі, коли б була цензура і зажим свободи слова, і країна була економічно ефективна. Тобто немає економічно ефективних країн, в якої існує жорстка цензура. Це приклад дуже багато по світу, але те, що сталося в нашій країні, звісно, коли телеканал має власну позицію, ну, я маю на увазі, там людей запрошує, вони висловлюють позицію, яка відмінна від влади, а влада робить все, щоб закрити цей канал, або створити йому проблеми, або направити радикалів, як це було в випадку з телеканалом «Інтер», то це, безусловно, свідчення того, що влада боїться. Боїться правди. На завершення нашої розмови трошки про особисте життя хочу розпитати. У вас 6 дітей. Як ви встигаєте? Де ви знаходите час на спілкування з родиною? І чи не жаліються ваші діти? Ну, як правило, у нас частково діти вже дорослі, мають власні сім'ї, але всі з'їжджаються в неділю. І тоді неділя – сімейний день, після обіду, ввечері. Вечеря у нас спільна, і тоді є можливість поспілкуватись більше, ніж на тиждень. На тиждень це практично робочий час і неможливо. От в неділю це сімейний день. А де живуть? Навчаються? Живуть в Україні. Всі діти вчились в Україні. Київський політех, ІНЯС і університет Шевченка. Всі вчились в Україні і всі живуть в Україні. І взагалі я вважаю, що якщо ти пропонуєш якусь реформу, от особливо реформу освіти, та на собі її, перш за все. От я приведу приклад. У мене малий вчиться в обичній, звичайній школі, 87-ма школа імені Довженка, отут Власіївський район.
І я, коли привожу його до школи, проважаю, часто спілкуюся або з вчителями, або з директрисою, і я бачу, які в них є проблеми. І якщо б всі так робили, от звичайна школа, немає там жодних яких наворотів, але в цій школі, в Києві, немає вчителя англійської мови, вчителя інформатики, навіть ще й з руками немає. Медсестри немає в школі. Ну, от до чого вони довели рев? Так це в Києві. Це Київ, це центр міста. Є школа, яка, ну, мінімум, тут багато вчив учнів. І... Тому всі реформи на себе. На себе, от хай лікуються тут, цей от цей виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Хай вчаться тут діти. От тоді будуть розуміти, що таке реформа. Об'єднатися навколо Юрія Бойка як єдиного представника опозиції закликають регіональні організації опозиційного блоку, зокрема Кіровоградський обласний осередок поліцила. Про це повідомив нардеп Сергій Ларін. Обласна організація опозиційного блоку в Кіровоградській області єдиногласно підтримала Юрія Анатолійовича Бойка як єдиного кандидата від опозиційних сил, а также призвали и Вилкула, и Мураева снять свои кандидатуры, потому что у них очень незначительный рейтинг, для того, чтобы Бойко реально вышел во второй тур и мог бороться за победу. Жителі Дніпра непокоїться через аварійний міст. Кажуть, пішохідна зона вся у ямах, деякі навіть пристрибнути важко. Ремонтники виправдовуються, мовляв, на капітальний ремонт необхідно майже 400 мільйонів гривень, а їх у місцевому бюджеті немає. Як допомогти людям, з'ясовувала Олена Мандалюк. Віадук на Слобожанському проспекті з кожним днем стає дедалі небезпечнішим для пішоходів. Зі снігом зійшов не лише асфальт, а й плити. Через дірки видно навіть машини під мостом. Люди ходять і можуть провалитися. Там навіть така дірка, що можна провалитися прямо вниз. Внизу машини їздять, можна провалитися і впасти машині на кришу. Міст руйнується вже третій рік поспіль. Місцеві жителі кажуть, за цей час ями стають дедалі глибшими. Шляхопровід складається з двох частин. Перша побудована в 66-му році, друга – в 78-му. За словами старожилів, відтоді жодного капітального ремонту тут не проводилося, а часткові результату не дають. Там були ремонтники, я бачила, що там з проводами щось робили. І на місяця-півтора назад я бачила, що тут були ремонтники. Зі знімальною групою подробиць на віадук приїхали й ремонтники. У них планове латання аварійних ділянок на пішохідній зоні. Знімають зруйновані бетонні плити, кладуть нові. Обіцяють повністю прибрати ями. Блоки, плити завозимо, де асфальтувати зараз все одно ніхто не буде. Тому що ні, це ще зараз смисла. Десь в другому участку ще просядять, треба буде доділювати. Тому це все містами періодично все робиться. Та крім пішохідної зони, ремонтувати треба й балки мосту. Опори, за словами чиновників, поступово приводять до ладу. Однак шляхопровід потребує дороговартісного капітального ремонту. И в прошлом, позапрошлом году там проводился большой объем работ. В частности, то есть оголившуюся арматуру мы набиваем, закрепляем специальной сеткой и при помощи торкрет-установок носим защитные слои на все бетонные конструкции, элементы. Но, к сожалению, это носит такой временный характер. За приблизними підрахунками, капітальний ремонт мосту на Слобожанському проспекті коштуватиме 400 мільйонів гривень. Поки що таких грошей немає, та чиновники пообіцяли закласти цю суму в міському бюджеті Дніпра у 2021 році. Олена Матрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Українське ноу-хау на ямковий ремонт щороку витрачають сотні мільйонів гривень із бюджету, але кількість вибоїв на дорогах від цього лише збільшується. Чому так, з'ясовувала Жанна Дочак. Траса Івано-Франківськ-3 – одна із найбільш аварійних на Прикарпатті. Проїхати тут, щоб не вскочити в яму, практично неможливо. Місцями взагалі не проїзна і просто ужасно стало. І не знаю, де дивляться дорожники. Я таке, що не то, що 5 см, а взагалі колесо ціле машини провалюється. Ось такий вигляд мала ця ділянка дороги у квітні минулого року. І хоча дорожнє полотно полагодили, та ненадовго. Ямковий ремонт за 10 тисяч гривень не вистояв навіть до зими. Неякісно їх латають, консистенція неправильна. От. Вони ставлять новий асфальт, не додають того бітуму ту кількість, яку потрібно. І от вам результат. Порізані колеса, погнені диски. Це бюджетні кошти викидаються просто в болото.
На цьому відтинку дороги новий асфальт не пролежав і року. Від минулорічного ремонту нині немає сліду. Щоб можна було хоч якось проїхати, найбільші ями шляховики засипали щебнем. За такою технологією систематично латають і міст в селі Боднарів. Він в аварійному стані, побудований ще в 60-х роках. Частину мосту навіть підперли металевими конструкціями, щоб остаточно не обвалився. Лагодили. У літі. Трохи у дощову погоду засипали, трохи смолов і каміння мали, то надовго не тримало, десь тижнів два. Міст і дорога на балансі служби автомобільних доріг. Проте за ремонт відповідають не вони, кажуть у службі, а підрядні організації. Тендери на латання ям виграє зазвичай облавтодор. Підприємство пропонує найнижчі ціни, хоча і техніки сучасної в них немає, і технології застарілі. За технологією такі ділянки необхідно через бажано якнайшвидше закривати суцільним асфальтобетоном. Але оскільки фінансування недостатнє, то так і ліквідація ямковості залишається, проїзд якби забезпечується, але він не має гарантійного терміну. В облавтодорі зустрічатися з нашою знімальною групою відмовилися, мовляв, директор у відпустці до середини березня, а заступники не мають на це повноважень. Тим часом повноцінний ремонт доріг замінюють латанням вибоїн. А місцевих жителів найбільше хвилює, що таке усунення ям не вважається ремонтом, тому й жодної гарантії від виконавців немає. Нині на Прикарпатті аварійними визнано 600 кілометрів доріг державного значення. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Небезпечні іграшки. До лікарні Дніпра цього тижня потрапили шестеро школярів. У них були симптоми отруєння, скаржилися на головний біль та нудоти спровокувати. Це міг клей, з якого підлітки робили так звані слайми. Звідки діти дізнаються рецепти саморобних іграшок і наскільки це може бути небезпечно, дізнавалася Ірина Розова. Да, це прикольно. Так, замішую все здесь. Знаєте, який зараз запах стоїть в моїй кімнаті? Це відео набрало понад 3,5 мільйонів переглядів в інтернеті. На ньому дівчина показує, як зробити слайм. Іграшку на пострадянському просторі більш відому як лизун. Останнім часом подібні відеоролики з рецептами слаймів заполонили соцмережі. Основні інгредієнти – клей, тетраборат натрію та зубна паста. Проте діти додають у слайми все, що завгодно, навіть їжу. Це антистрес. Він розслабляє руки і увлажнює кожу. Його дуже добре тягнеться. Можна давати пузирі. Примірно так. Але, як виявилося, такі іграшки можуть призвести до серйозних наслідків. Нещодавно зі школи Дніпра до лікарні потрапили шестеро чотирикласників. Гра саморобним лизуном, який принесла до закладу школярка, призвела до появи симптомів отруєння, головного болю та нудоти. Цей випадок привернув увагу правоохоронців, які провели профілактичні бесіди з дітьми та їхніми батьками. Ми розуміємо, що поробки робити з дітьми – це дуже добре, однак треба контролювати, з яких саме інгредієнтів робляться ці іграшки, бо вони можуть нанести шкоду здоров'ю дітей. Тому в діях дітей і батьків не вбачаються ознаки кримінального або адміністративного правопорушення, однак зі всіма були проведені відповідні бесіди. Отже, цього разу гра дітей саморобними іграшками минулася без серйозних наслідків. Однак, за словами лікарів, спровокувати погіршення самопочуття міг саме клей, що входить до складу слаймів. Даних за остре отравлення яким-либо токсичним і хімічним веществом не було вияснено. Ті симптоми, які якобы жалувались діти, вони можуть транзиторною бути реакцією на ті ж запахи, які, як говорилось, там присутствовали в цьому класі, то клей момент он може викликати отравлення. Спеціалісти також попередили, що тривалий контакт слаймів з додаванням небезпечних інгредієнтів зі шкірою може викликати дерматит. А крохмаль, желатин і целюлоза, які містяться в лизуні, є живільним середовищем для бактерій і грибів. Тож через деякий час іграшка може призвести до інфекційних захворювань. Ірина Розова, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер. Релігійний конфлікт на Рівненщині. Селяни не можуть поділити єдиний місцевий храм. Нині він зареєстрований в Українській православній церкві, але частина селян проголосувала за перехід до ПЦУ. Суперечка точиться вже місяця. Від учора в селі розпочалося відкрите протистояння через святиню. Більше розкажуть наші кореспонденти. Поминальна субота в селі Нова Мощениця перетворилася на всеношну під охороною поліції. Пізнього вечора біля місцевого храму Різдва Богородиці велелюдно. Слава Богу!
України виконують віряни, які називають себе прихильниками ПЦУ. На порозі храму їх близько 20. Кажуть, у селі проголосували за зміну юрисдикції місцевої церкви. Провели збори, на яких більш ніж 100 місцевих жителів забажали переходу до Православної церкви України. В даний час документи перебувають на опрацювання чи як там на реєстрації. Нам сказали, що це може тривати ще довго, сама реєстрація, місяць, два, три. І так як у нас явна більшість людей, люди почали хвилюватися і сказали, ну скільки ж можна чекати. Сьогодні, після служби, люди прийшли до церкви. Вийшли ми і вийшли вони. Скажімо так, закрили храм. З іншого боку, приблизно півсотні людей невпинно читають молитви і впродовж кількох годин. Вони кажуть, що ходили в храм, який належить до Української православної церкви, і хочуть там і залишитися. Але їх сьогодні звідти вигнали. Ми вже мали закривати храм і розходитись по домах. І тут чоловік 20 таких вривається у храм, вистрінько всі поставали і сказали, ми звідси не вийдемо, поки ви нам не віддасте ключі. Тому що ми вирішили там на зборах, що ми перевели в ПЦУ нашу цю церкву. От. Я сказав, що я ключі не маю права віддавати, тому що я відповідальний матеріально за те, що знаходиться у храмі. Захоплення храму, кажуть віряни УПЦ, почалося одразу після поминального богослужіння. Коли я приїхав сюди, це буквально година часу пройшла. Я тут на території храму зустрів людей, скажімо так, вороже настроєних, які мене сюди не допускали. Стояли при вході. Шкода, що ми в такий день поминальний, але я думаю, що нам сьогодні сприяють померлі помер, за яких ми приносили миску, помолилися, відслужили службу. І багато дивись цих людей, що сьогодні напали, вони на службі не були. Гонили, били батюшок, випихали, як котів. Нині церква зачинена. Парафіяни УПЦ зайти всередину не можуть. За свої ситуації, нашого не дають. Прихильники УПЦ кажуть, вони теж голосували, і їхню думку також потрібно враховувати. Ми зробили свої збори парафіяльної ради. Значить, парафіяльні збори у храмі, і там було на них прийнято рішення, що ми залишаємося в Українській православній церкві на чолі з блаженнішим Онуфрієм. Приблизно о 10-й вечора до храму з'їхалися ще більше правоохоронців, а віряни розійшлися ближче до півночі. Прихильники і ПЦУ, і ОПЦ стверджують, що мають право молитися в цій церкві. Андрій Кривець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. 11 людей загинули внаслідок обстрілів на кордоні Індії та Пакистану. Більшість жертв – мирні жителі з обох сторін. Чергова збройна сутичка в регіоні Кашмір сталася напередодні. Снаряди зруйнували житлові будинки по обидва боки кордону. Люди змушені полишати свої домівки. Суперечка Пакистану та Індії активізувалася у середині лютого після теракту, який забрав життя майже півсотні індійських військових. В Індії вважають, що Пакистан захищає терористів. Обстріли були дуже щільними. Останні 3-4 дні Індія багато стріляє. Наші діти хворіють через стрес. Ми були в небезпеці, могли померти від страху або голоду, тому втекли. У нас дуже багато проблем. Через обстріли ми не можемо дістати ані їжі, ані одягу. Куди нам іти в горах? Ми дуже засмучені. На дільниці 16 років у Німеччині пропонують внести зміни до виборчого законодавства та знизити віковий ценз. Хто виступив із такою ініціативою та до чого тут мітинги на захист клімату, розкаже Тетяна Логунова. Ми тут і ми голосні, тому що ви крадете наше майбутнє, скандують на вулицях Гамбурга тисячі підлітків. Усі вони прогуляли заняття у школах, щоб закликати політиків більш активно зайнятися захистом клімату. Завітала на акцію протесту і спеціальна гостя – відома шведська активістка Грета Тунберг. Та сама, яка започаткувала протестний рух «П'ятниця заради майбутнього». Я дуже рада бути з вами тут, у Гамбурзі. Ви, німецькі школярі, пишете історію і маєте собою пишатися. Занадто довго політики і люди при владі не робили абсолютно нічого, аби боротися з кліматичними змінами. Та ми це зупинимо. Ми будемо впроваджувати шкільні страйки, поки щось не зміниться. Ми зробили своє домашнє завдання, а от політики – ні. У нас усе вийде. Це ж не просто якась кліматична акція чи рух. Це останній крик про допомогу цілого покоління. Німецьких школярів політики вже почули, принаймні в Міністерстві юстиції. Знизити віковий ценз для громадян на виборах з 18 до 16 років пропонує міністр юстиції Німеччини. Так Катерина Барлі відреагувала на акцію протесту у Гамбурзі. Міністр заявила, вона в захваті від політичної активності молоді і вважає, що підліткам треба дати шанс
впливати на велику політику. Зниження вікового цензу тепер мають розглянути уряд і парламент. Утім, певні зміни до виборчого законодавства вже вніс Конституційний суд. Він визнав неконституційним позбавлення права голосу недієздатних громадян, які перебувають під повною опікою. Таких у Німеччині більш ніж 80 тисяч. І дотепер вони не мали права обирати Бундестаг та Європарламент. Конституційний суд виніс ухвалу кожен окремий випадок. Треба розглядати індивідуально. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.